Нова програма академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» «Свою Україну любіть» складена в основному за творами Тараса Шевченка. Вся програма от «Свою Україну любіть». За що? Я вважаю, що українці надзвичайно талановита нація. Надзвичайно. І трагічно одночасно. Тому і підбираючи твори для, і створюючи нові твори, і народні пісні, я підбирав таким чином, щоб якоюсь мірою розкрити ці характерні риси, талановитість, чарівність наших дівчат, душевну доброту, козацьку звитягу, показати безмежні наші простори, красу землі нашої української і багатство. Артисти переконують, у новому концерті нові сюрпризи. Програма, кажуть, розрахована на будь-який смак. Багато буде сюрпризів, нових пісень. В програмі різних стилів, від автентики, популярна музика, джаз. Благо, гарно поєднується, скажімо, автентичний спів із сучасною такою течією фольк-рок, фольк-рок музики. Вже летіли пташиною і з яблуками спілими, з червоною калиною. Концерт відбудеться 7 червня о 18:30. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.